родині хмельничанки Надії Миколаївни четверо осіб. Вона каже, мішка цукру на рік їм не вистачає. А це мішок купимо, а що? Я знаю, що діти купляють на базарі на Дубову. Як є, так мусять переживати ці всі недоліки, це все підвищення. Інна Дмитрівна нарікає на ціни. Каже, зростають мало не щодня. Цукор мішком не купує. Дуже важко з тими цінами. І цукор теж. То цукор просто менше зараз ми використовуємо, тому що солодкого менше потрібно, потім не ягідний період. А так взагалі ціни, дивіться, які страшні. З липня минулого року уряд скасував регулювання цін на продукти. На центральному ринку Хмельницького максимальна торговельна надбавка може сягати 25%, розповідає продавчиня Наталя. Але все залежить від закупівельної ціни, котру запропонують постачальники. Якщо 10 гривень на мішку підніметься ціна, то це буде не для нас не зміниться, ну для покупателя не зміниться ціна на більше. Тобто, якщо вже підніметься нам на гривень 30 на мішку, то ми можемо підняти на 50 копійок на кілограмі, тобто, так як на реалізатори. За цукор поки нічого не скажу, він стоїть на місці. Підстав для подорожчання цукру в області наразі немає, запевняє заступник директора департаменту агропромислового розвитку Вадим Колончук. На сьогоднішній день ціна на цукор є, можна сказати, стабільною, але з початку року за цих місяць оптова закупівельна ціна збільшилась на 30-40 копійок. Але майбутнє подорожчання, на мою думку, не повинно відбутися десь до квітня місяця, ціна на цукор повинна бути стабільна. За минулий сезон цукровари краю виготовили майже у 3,5 рази більше продукції, аніж споживає область, каже Вадим Конончук. Відпускна ціна на заводі десь 10,50 зараз, 10 гривень. Багато заводів розраховуються по кредитних ресурсах, вони мусять продавати на межі рентабельності цей цукор, майже нічого не заробляючи. Нині у Мінагрополітики готують проект постанови про підвищення мінімальних цін з вересня до 11 тисяч гривень за тонну, буряка – 753 гривні за тонну. Член Ради Національної асоціації цукровиків Олександр Співак пояснює, собівартість солодкого продукту залежить від кількох складових. Від курсу валют, від енергоносіїв, від паливу, газ. І я не бачу, щоб вона різко могла підніматися, оскільки в нас є перевиробництво, а світові ціни є низькими. 1 лютого може вийти постанова, але вона буде розпространятись на виробництво цукру, який буде вересні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.